Великий народе, великої країни, добрий ранок тобі. Сьогодні важливий день, день єднання нас всіх. Ми різні, різного віку, різної статі, з різних міст, регіонів, різних професій, різних талантів, різних знань, мов, релігій. Але об'єднує нас єдине бажання, бажання жити, жити в мирі. Жити щасливо, однією родиною, з дітьми, з батьками. І на все це ми маємо повне право, бо ми у себе вдома, ми в Україні. І ніхто наш дім не буде так любити, як ми любимо. І ніхто, тільки ми разом зможемо наш дім захистити. З ним єднання, синьо-жовті, з ним єднання, Україна, схід, захід, південь, північ, звучить. Тільки разом, але звучить дуже сильно. Розпочинаємо наш телемарафон «UA разом». Дивіться нас тільки на наших телеканалах.